Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. На грип і ГРВІ в області захворіли майже 3 тисячі школярів із 110 тисяч. В Бережанському районі на карантин сьогодні закрили всі 19 шкіл. Не підписувати і не голосувати за новий законопроєкт про працю вимагали сьогодні в Тернополі учасники акції «Хвиля гніву». 28 багатодітних матерів з Тернопільщини отримали відзнаки «Мати-героїня». Їм мають виплатити по 19 тисяч гривень. Всі школи в Бережанському районі сьогодні закрили на карантин. Таке рішення прийняли на засіданні протиепідеміологічної комісії, каже начальниця відділу освіти Бережанської райдержадміністрації Наталія Бабій. Це 19 навчальних закладів. Також на карантин закрили 5 шкіл та 2 садочки в Саранчуківській сільській об'єднаній територіальній громаді Бережанського району, розповів начальник відділу освіти громади Ярослав Горохівський. У Бережанах на карантин закрили лише одну школу, в інших трьох по одному класу. Доки триватиме карантин, Богдана Сарабун розповість. Це Бережанська загальноосвітня школа номер 1. Тут навчаються 780 учнів, каже директорка навчального закладу Ольга Ганич. Відсьогодні до 5 лютого школу закрили на карантин. Станом на 30 січня майже вже 30% дітей захворіло, тому ми змушені були призупинити навчальний процес з 30 січня по 5 лютого. Ми провели моніторинг серед класних керівників і інформація була така, що 240 відсутніх було через захворювання. А це Бережанська гімназія імені Богдана Лепкого. Тут на карантин закрили лише один клас – п'ятий, каже заступник директора школи Олег Мандій. Учні інших класів навчаються в звичному режимі. В 7 А-класі зараз урок зарубіжної літератури. З 21 учня відсутній один хворий. Олег Мандій каже, закривати на карантин всі класи гімназії зараз немає потреби. В гімназії навчається 286 учнів, один п'ятий клас з сьогоднішнього дня пішов на карантин, з 28 учнів 10 учнів прийшло у школу, інші захворіли. Всі інші класи навчаються в штатному режимі, в загальному по гімназії відсутні 45 учнів. Минулого тижня у нас на карантині був третій Б-клас, тому що була така ситуація, а в інших класах один-два учні відсутні. За словами начальниці відділу освіти Бережанської міської ради Галини Михальчук, закривати всі школи в Бережанах на карантин поки не будуть. По Бережанській міській територіальній громаді налічується 5 навчальних закладів. Вони всі функціонують за винятком того, що призупинено навчальний процес в Бережанській загальноосвітній школі номер 1. Також на даний момент призупинено навчальний процес в Бережанській загальноосвітній школі номер 2. Де один клас ми призупинили навчання, Бережанська загальноосвітня школа номер 3 і Бережанська школа-гімназія також по одному класу. По самому місту ситуація практично не критична. Загалом у Бережанському районі на карантин закрили 19 навчальних закладів, розповіла начальниця відділу освіти Бережанської райдержадміністрації Наталя Бабій. Ми закрили 19 навчальних закладів, 4 дошкільних заклади з метою попередження поширення епідемії гострого респіраторного захворювання, грипу, зокрема. І аналізуючи ситуацію, ми моніторили вже другий тиждень, у нас вийшло, що станом на вчорашній день 377, включно з дошкільниками, відсутніх дітей із 1525 учнів, яких ми маємо по району. Це є, якщо відсотково, 21,8%. Вчора ми зібрали нараду керівників навчальних закладів і було прийнято спільне рішення призупинити навчання в Бережанському районі до 7 лютого включно. Також у Бережанському районі призупинили навчання в усіх школах і садочках Саранчуківської сільської об'єднаної територіальної громади, каже начальник відділу освіти цієї громади Ярослав Горохівський. За його словами, в школах громади навчаються 288 учнів, майже 22% з них – хворі. На території сільської ради 5 навчальних закладів і 2 дошкільних заклади. Ми припинили тимчасово заняття до того часу, поки не будуть всі здорові, скажімо так.
Щоб дізнатися, яка ситуація із захворюваністю на грип і ГРВІ серед учнів Бережанського району та скільки школярів лікуються в медзакладі, ми телефонували до головного лікаря Бережанської районної лікарні Василя Вридника. Коментувати ситуацію він відмовився. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Загалом на Тернопільщині на карантин закрили 28 навчальних закладів. Про це повідомила заступниця начальниці управління освіти та науки облдержадміністрації Ганна Зварч. Повністю закриті усі школи в Бережанському районі. У двох районах, в Монастириському, дві школи призупинили сьогодні навчання. В Кременецькому, в двох селах по два класи призупинено навчання. Також Васильковецькій об'єднаній територіальній громаді в селі Старий Нежбірок три класи призупинили навчання. В Підгаєцькому районі одна школа і Козлівська ОТГ один клас в школі. За словами обласного епідеміолога Марії Павєлєвої, зараз в області понад 2800 школярів хворих на грип і ГРВІ. Загалом у школах Тернопільщини навчається 110 тисяч дітей. Всіх людей хворих на грип і ГРВІ в області 7368, каже Марія Павєлєва. Не підписувати і не голосувати за новий законопроєкт про працю вимагали сьогодні в Тернополі учасники акції «Хвиля гніву». Вони склали відповідне звернення, яке передадуть президенту України, повідомив голова облради профспілок Андрій Присяжний. За його словами, до акції протесту долучилося близько 500 осіб. Спершу вони зібралися на профспілкові збори в Українському домі «Перемога», після цього вирушили до обласної адміністрації. Більше про це далі в сюжеті. О 12-й годині в Перемозі розпочалося обласне профспілкове віче. Під час нього обговорювали новий законопроєкт про працю. Члени профспілок виступили проти цього законопроєкту. Запроваджується фактично нефіксована норма праці і будуть працювати, допустимо, треба основна умова 8 годин на місяць. У нас є багато непедагогічних працівників, працюють в освіті. Так, дали роботу, наприклад, там прибрати територію і далі ви не працюєте, бо у нас нема вже що виконувати. Так само технічні працівники в школі. Ми не маємо коштів, значить ви сьогодні прибираєте, а завтра ви не прибираєте, сидите вдома. В цьому році ми маємо рекордне недофінансування – це 2,9% від валового внутрішнього продукту. Це критично мало. Якщо, наприклад, спрогнозувати такий розвиток подій, що з 1 квітня виникне потреба в керівника провести оптимізацію. Оптимізація – це завжди скорочення, завжди. А якщо цей законопроект спростить процедуру скорочення, то ми будемо мати шалене вивільнення медиків і шалене безробіття саме в галузі охорони здоров'я. Під час збоїв голова облради профспілок Андрій Присяжний озвучив звернення до президента України, до Верховної Ради і Кабміну не приймати новий трудовий кодекс. За таке звернення проголосували одноголосно. На голосування. Хто за, прошу підняти руки. Дякую. Проти? Немає. Утрималось? Немає. Підтримано. Далі учасники акції сформували колону і вирушили до обласної адміністрації. Біля обласної державної адміністрації учасники віче розгорнули плакати із надписом «Уряд у відставку», «Рабів до Європи не пускають» і «Стоп трудовому рабству». Перемога буде за нами! За рішенням Всеукраїнського профспілкового віча, яке відбулося 16 січня, було проголошено, що 30 січня у всіх обласних центрах України проводиться акція під гаслом «Профспілкова хвиля гніву». Ми протестуємо, рішуче протестуємо проти законопроекту, який підготував Кабінет міністрів України про працю, оскільки цей законопроект значно звужує права і свободи найманих працівників. Новий законопроєкт Трудового кодексу прокоментував юрист Іван Парубій. Ці нові пропозиції законотворця, вони звужують права працівника, найманого працівника, тому що Кодекс законів про працю, він набагато більше захищає права найманих працівників. Але, наприклад, візьмемо до уваги звільнення. Я би відніс до позитивного моменту порядок звільнення. Наприклад, закладена така норма, що роботодавець може звільнити працівника
за власною ініціативою, але він має йому дати можливість відпрацювати ще певний строк. Якщо він строку цього не надає, то він цей строк має оплатити. Згідно із законопроєктом, який пропонує Кабмін, трудовий договір між працівником і роботодавцем стає обов'язковим. При вирішенні трудових суперечок цей договір – основний документ. Трудові книжки переводять в електронну форму, тривалість робочого часу залишається – 40 годин протягом кожних 7 днів. Право на гнучки графік роботи надається за згодою. Час відпочинку між робочими змінами має бути щонайменше 12 годин кожні 24 години. Відпустку за свій рахунок збільшено з 15 до 30 календарних днів. Скорочуються обов'язкові вихідні дні до 24 годин за кожний 7-денний період. Для роботодавця теж пропонуються зміни. З власної ініціативи він може розірвати трудовий договір із працівником. Роботодавець зобов'язаний попередити робітника про звільнення у визначені терміни. Звільнити працівника можна, якщо він двічі порушив умови трудового договору протягом 180 днів, не з'являвся на роботі понад 4 місяці поспіль або 150 днів протягом робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності. І якщо робітник відсутній на роботі понад 10 днів без попередження. У новому законопроєкті прописані антидискримінаційні норми, забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, стать, сексуальну орієнтацію, вік, стан здоров'я, вагітність, інвалідність. Анастасія Чичко, Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акція протесту «Хвиля гніву» – всеукраїнська, каже голова облради профспілок Андрій Присяжний. Сьогодні вона відбулась також у 16 містах України. Перші акції протесту представників профспілок проти нового законопроєкту про працю відбулись 15 і 16 січня у Києві. Тоді, за словами Андрія Присяжного, серед учасників акції були 25 тернополян. 10 років позбавлення волі для Сергія Терендеха та 7 для Володимира Біляшевича, підозрюваних у вбивстві 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Такого покарання домагалася прокурорка Ірина Єдинак під час дебатів, які відбулися сьогодні в Тернопільському міськрайонному суді. Вирок оголосять до 11 лютого, про це повідомив головуючий суддя Юрій Дзюбановський. Як відбувалися дебати, про це в сюжеті Любові Гадомської. Враховуючи те, що пом'якшуючих обставин під час вчинення злочину, під час досудового розслідування та судового розгляду встановлено не було. Обставини, які обтяжують покарання стосовно Терендеха за вчинення злочину у стані алкогольного сп'яніння. Прошу суд визнати винним Терендеха Сергія Миколаєвича у вчиненні кримінального правопорушення та призначити покарання йому у виді позбавлення волі строком 10 років. Біляшевича Володимира Сергійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, визначити остаточне покарання у виді позбавлення волі 7 років. Вимогу прокурора підтримали захисники родини загиблого Павло Варода та Олексій Скакун. Адвокат Володимира Біляшевича вимагав для свого підзахисного пом'якшувального вироку. Такими пом'якшуючими обставинами є молодий вік особи, відсутність судимості, наявність постійного місця проживання, міцні соціальні зв'язки. Адвокати Сергія Терендеха Володимир Твердохліб та Юрій Демкович наполягали, аби з їх підзахисного зняли обвинувачення у вбивстві Віталія Гнатишина. Ніяких ушкоджень, ні переломів, ні вивихів. Так де тоді сила удару? Де сила удару? Була якась інша сила удару, і я її пов'язую як захисник з тим, що людина падала з висоти, і це спричинило ушкодження від удару тіла об землю. Я вважаю, що Терендеха не можна судити, його слід виправдати. Батьки загиблого Віталія Гнатишина переконані, що їхнього сина вбили. Терендех убив нашого сина. Це два було смертельних удари. Це було вбивство на місці. Я прошу суд призначити максимальне покарання. По закінченні дебатів суддя Юрій Дзюбановський повідомив, що вирок у цьому кримінальному провадженні зачитають у суді до 11 лютого. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують дві статті Кримінального кодексу – хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують
3 статті: погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Біляшевич перебуває під домашнім арештом. Сергій Терендекс знаходиться в Чортківському слідчому ізоляторі. Сьогодні їм продовжили термін запобіжного заходу. 64 вакансії для військових пропонували в Тернопільському міськрайонному центрі зайнятості. Про військову службу за контрактом у тернопільській частині А3215 розповідали учням, студентам, випускникам університетів та училищ, повідомив прес-офіцер Юрій Кульпа. Ми в Тернопільському будинку праці. За моєю спиною військові презентують вакансії. Я би хотів на водія попитатися, які пріоритети? 17 років беремо. На водія в нас є водій електрик, посада така, водія. А от, наприклад, стаж якийсь водія? Або на навчання відправлю. Навчаюсь в першому училищі ТВПО ресторанного сервісу торгівлі на автослюсара, також водій категорії Б, С. В принципі, зацікавила така посада, та як водій-електрик, оскільки категорія співпадає, електрика особливо цікава, також технік теж підходить, але можна подумати. Під час ярмарку вакансій пресофіцер частини Юрій Кульпа презентував відео про діяльність тернопільських військових. Каже, є 64 вакансії для чоловіків і жінок віком від 18 до 60 років. Заробітна плата від 10 тисяч до 20 тисяч гривень. Знайдеться місце від музиканта, скажімо, діловода, стрільця, гранатометника до кухаря, медика для осіб різного складу. Це і солдатські, це і сержантські, це і офіцерські. От практично частина розширяється, вона набуває нових спроможностей. У нас є Чортків, Тернопіль, Теребовля, там розвивається інфраструктура, з'являються нові робочі місця, з'являється чимало нових вакансій згідно натівських, скажімо, стандартів. От наголосити варто, що працює гендерна рівність. От на сьогоднішній день жінки можуть також займати ті спеціальності, які вони раніше не могли займати. Це і командир зводу, це і командир гармати. Тобто жінка, якщо себе відчуває в силі, і вона психологічно готова до цього, немає ніяких перешкод, аби вона набувала такої спеціальності і ставала, скажімо, спеціалістом біля гармати, біля іншої техніки військової, там, чи бути снайпером, чи стрільцем. Тернополянин Владислав Семенченко служив за контрактом 3 роки. Каже, продовжувати не буде. Зараз маю деякі справи у цивільному житті і планую спочатку їх вирішити, а далі вже буду думати. Хлопці з нашої військової частини все добре розказували, говорили правду. Дійсно, держава надає велику кількість різного соціального забезпечення. Це і в плані забезпечення житлом, і грошове забезпечення. Тобто за 3 роки моєї служби ні разу не було такого, щоб зарплату там не виплатили чи там затримали. Діана Ярошенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Поліцейські затримали 2 жінок, яких підозрюють у крадіжках. Жінки вкрали гроші у 6 тернопільських пенсіонерів. Найменша сума, яку забрали жінки – 10 тисяч гривень. Найбільша – 195 тисяч гривень. Ці кошти віддала підозрюваним 75-річна тернополянка. Про це повідомив заступник начальника відділення слідчого відділу Тернопільського відділу поліції Мирон Черемета. За його словами, підозрювані представлялися працівниками соцслужб і комунальних підприємств Тернополя. Вони повідомляли, що виплачують пенсію у євро і пропонували людям обмінювати свої заощадження у гривнях на євро. Також розповідали, що через нову реформу гривні будуть вилучені з обігу і за все потрібно буде розраховуватися у євро. Беручи у пенсіонерів гривні, натомість давали їм сувенірні купюри з надписом 500 євро. Заяви до поліції про ці випадки надходили з квітня до жовтня 2019 року, каже Мирон Черемета. В ході проведення досудового розслідування було встановлено, що вказані особи причетні до вчинення 4 фактів таємного викрадення чужого майна, а також до 2 фактів заволодіння чужим майном шляхом обману. На даний час вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 та 3 статті 185 та частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України, а також обрано їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Частина 2 статті 185 – це крадіжка, вчинена за попередньою змовою групою осіб. Передбачає покарання від 3-місячного арешту до позбавлення волі на 5 років. Частина 2 цієї ж статті – крадіжка, поєднана з проникненням у житло, що завдала шкоди потерпілому, передбачає позбавлення волі від 3 до 6 років. Згідно з частиною 2 статті 190 – це шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб, що завдало значної шкоди, жінок можуть ув'язнити на термін до 3 років.
28 багатодітних матерів з Тернопільщини отримали відзнаки «Мати-героїня». Це нагрудні знаки та посвідчення. «Мати-героїня» – державна нагорода, якою президент України щороку відзначає жінок, які народили і виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Також це звання присвоюють матерям, які виховують усиновлених дітей. Вручає медалі та посвідчення «Мати-героїня» заступник голови Тернопільської облдержадміністрації Арсен Марчишак. Марія Стельмащук приїхала із Жолобків Шумського району. Серед нагороджених сьогодні жінок у неї найбільше дітей. У нас 9 дітей виховуємо. 4 хлопчики, 5 дівчаток. Самі старші 16 років, самі менші, молодші 3 рочки. Ми приймали, скільки нам Бог дав. Ми християни віри євангельської, ми приймаємо діток як дар Божий. Діти дружні через те, що вони так навчені і вже привчились, так що старші молодших навчають, що треба всім ділитися. А це вручають відзнаку Оксані Горбань із села Верещаки на Лановеччині. У 42 роки жінка має 5 дітей. Найстарші 23 роки, замужем вже, маю внучку 3 рочки, а найменшому 11 хлопчик. Маю 2 дівчинки і 3 хлопчики. Всі діти бажані. Нібито стараюся дати їм все, що потрібно, освіту. Після нагородження матерям-героїням виплатять одноразову допомогу – 19 210 гривень, повідомив заступник голови Тернопільської облдержадміністрації Арсен Марчишак. Марія Котенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині проживає 6642 матері, які мають відзнаку героїнь. З них 86 жінок виховує більше 10 дітей, повідомив начальник обласного управління сім'ї та молоді Ігор Чорний. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі в 20:30.